триває інформаційний день на каналі «Поділля Центр» на часі новини. У студії Олена Кеміняш. Вітаю. Одна людина у реанімації, семеро в інших відділеннях. У селі Пирогівці Хмельницького району вчора ввечері зіткнулися дві іномарки. Постраждали восьмеро людей. Швидка доправила їх до Хмельницької міської та обласної лікарень. Наразі правоохоронці з'ясовують обставини аварії. Відкрито кримінальне провадження за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху. У Хмельницькому, як повідомив речник управління патрульної поліції Роман Мартинюк, впродовж доби сталися 17 аварій. Сьогодні вранці на перехресті вулиць Степана Бандери та Зарічанської зіткнулися тролейбус і маршрутка. Потерпілих немає. Водієві вантажівки, котра застрягла у сніговому заметі в Красилівському районі, сьогодні вранці допомагали надзвичайники. Повідомлення про автівку, що опинилася у сніговому полоні поблизу села Веселівка, надійшло до служби порятунку близько 7 ранку. Впродовж доби рятувальники виїжджали на допомогу водіям у 8 районів області. Зі снігових заметів відбуксирували 33 автомобілі. На трасі Бар-Яремче в Новоушицькому районі з'їхав на узбіччя рейсовий автобус, в якому перебували півсотні людей, зокрема й 20 дітей. Автобус з кювету витягли за допомогою буксирного троса та спецтехніки. Продовжуємо випуск. Розгляд справи в'язнів-втікачів завершується у Хмельницькому міськрайонному суді. Сьогодні мають заслухати покази усіх підозрюваних. Про це повідомила моя колега Надія Драганчук, яка зараз перебуває в судовому засіданні. За її словами, до зали під конвоєм і в супроводі собак привели 5 в'язнів. Їх розмістили у скляному боксі. Ще одного будуть допитувати за допомогою відеоконференції. Він хворий на відкриту форму туберкульозу і зараз перебуває у СІЗО. Нагадаємо, 25 липня 2015-го поблизу станції Скібново, що у Хмельницькому районі, під час етапування 6 злочинців розстріляли конвоїрів і втекли із потяга. 5 втікачів правоохоронці розшукали одразу, а от Романа Гадзіну, якого підозрюють в організації втечі, затримали через 2,5 місяці. Йому інкримінують крадіжки, втечу з-під варти, посягання на життя працівника правоохоронних органів і заволодіння зброєю. До 3 років позбавлення волі засудили жителя Хмельницької області, який воював на боці терористів ЛНР. Про це повідомляє прес-центр Служби безпеки України. Правоохоронці встановили, що чоловік приєднався до бойовиків у 2014 році. У складі незаконного формування і озброєний він виконував завдання своїх ватажків, зокрема щодо розвідки позицій сил АТО. Затримали бойовика у березні 2016-го в Попаснянському районі Луганської області. Під час огляду українські військові вилучили у чоловіка бронежилет з амуніцією, автомат АК-74 з набоями та гранату ГРД-5. Йому інкримінували створення терористичної групи та незаконне поводження зі зброєю. Винним за обома статтями жителя Хмельниччини визнав Лисичанський міський суд Луганської області. До інших тем. 280 породіль Хмельницького не заплатили за пологи цього року. Необхідними медикаментами та речами їх забезпечили у міському перинатальному центрі. У попередні роки це обходилось вагітним у понад 1000 гривень. Нагадаю, з 1 січня на пологи з Хмельницької скарбниці виділили 1 000 000 гривень. У розрахунку 240 гривень на звичайні пологи та 1300 на кесарів розтин. Тему продовжує Дарина Денисенко. Пані Наталія перший раз народжувала 22 роки тому. Каже, частину необхідних для пологів речей та медикаментів купувала. Сьогодні жінка стала мамою вдруге, народила здорового хлопчика. І каже, цього разу медикаментами її забезпечили. В цей раз ні, нічого не купляла, тільки дитині купила все необхідне, там масло, там перекис водню, тобто таке, нічого не купляла більше. Тобто мені як сказали, що забезпечення після Нового року буде, забезпечення, так воно і було. Пані Вікторія також народжувала вдруге. Жінці робили кесарів розтин. Від нас потребувалося лише одяг для мене, все, що потрібно для мене і для дитинки. Все. Медикаменти всім забезпечив роддом. А от пані Неля мамою стала втретє. Жінка не приховує, що при попередніх 2 пологах доводилось купувати усе за списком, який надавали у перинатальному центрі. Колись купляли, там, що казали, то і брали при тих родах.
А це ні, мені я цього разу нічого не купляла, все, давав пологовий будинок. Всі капельниці, всі шприци, рукавички. Від початку року, каже головний лікар перинатального центру Андрій Ропотан, таким чином забезпечили 280 пологів. На сьогоднішній день ми забезпечуємо пологи, кесарський розтин в повному об'ємі. Після пологу і післяопераційний період деякі медикаменти докупляють жінки. Туди входять ті медикаменти, які ми використовуємо при пологах і після кесарського розтину. Операційні покриття, медикаменти, повністю забезпечення наркозу, шовного матеріалу, повністю все, жінка нічого не купляє. Забезпечувати кожні пологи ліками і потрібними матеріалами в місті будуть увесь 2018 рік, запевняє керівник управління охорони здоров'я Борис Ткач. І додає, цьогоріч на це з міської скарбниці виділили 1 000 000 гривень і порахували, скільки потрібно на кожні пологи. З розрахунку 240 гривень на нормальні пологи і 1300 на кесарський розтин. Саме необхідне, що потрібно для цього, сюди закладено. Звичайно, якщо там жінка чи дитина буде потребувати якогось там ексклюзивного лікарського засобу чи медичного засобу, то тоді ми будемо посилати в аптеку. Це не без того, але це будуть такі поодинокі випадки. Дарина Денисенко, Віктор Кривий, Андрій Лазарук. Новини Поділля Центр. Персональна виставка фотографій і авторського плакату з назвою «Спогади про літо» відкрилась у сервісному центрі «Хмельницькобленерго». Її презентував художник-оформлювач, графік і фотограф Микола Шафінський. До експозиції входять серія світлин з любов'ю до природи і плакати, у яких митець демонструє красу Хмельниччини і намагається привернути увагу людей до необхідності захисту природи. Я в кожній порі року знаходжу свою красу, бо не можна, скажімо, говорити, що сьогодні на вулиці дуже, як казав Райкін, мерзопакосно. Я знаходжу навіть в цій погоді дуже цікаві речі, які люди просто проходять мимо і не помічають. Далі до спорту. У мажорет спорті цього року дві міжнародні події – чемпіонат Європи і світу. Хмельницькі мажоретки «Альфа» планують брати участь в обох змаганнях. Та спершу в якості репетиції дівчата поїдуть на всеукраїнський фестиваль спортивних танців в Івано-Франківськ, де демонструватимуть композиції з прапорами і палицями, розповідає Світлана Поробок. Спортом приходять займатися в віці 6-7 років. Софія і Вікторія, яким зараз 9 та 10 років, двічі піднімалися на найвищу сходинку п'єдесталу пошани чемпіонату Європи. Я класно виступаю і мені це подобається. Мене підтримувала вся команда «Альфа». Вони дуже нервувались і переживали за мене. Щоб здобувати європейські і світові срібло та золото, дівчата кажуть, тренуються перед змаганнями до 7-го поту. Коли ми маємо їхати кудись, виїжджати за кордон на чемпіонати світу, ми тренуємося майже кожного дня, по 2 рази у день, по 4 години. Це взагалом десь виходить 8 годин на день. Старання того варті, говорить художній керівник «Альфи» Олександр Мильніков, який згадує першу перемогу вихованок на чемпіонаті світу в Угорщині. Виходять дівчатки на п'єдестал, грав гімн України. Це дуже відповідально, сльози накатуються, таке тремтиться, дуже приємно. Хмельницькі мажоретки – єдині, хто представляє Україну на міжнародних конкурсах і змаганнях з мажорет-спорту. На фестивалі у Франківську, кажуть дівчата, змагатися їм немає з ким. Намагаємося кожного року з командою виїжджати за кордон, і це дуже круто, що ми можемо показати себе, Україну представити. Франківський танцювальний конкурс для колективу не настільки важливий, як чемпіонат світу, але пам'ятний, кажуть керівники «Альфи». У 2013-му всі члени журі визнали їхню танцювальну композицію на пісню «Червона рута» кращим виконанням у сучасному українському стилі. Вони просто дуже наполегливі, трудолюбиві, багато вимог окремо до техніки тіла, хореографії і техніки палички. То вони працюють, зрозуміло, що не 8 годин танцюють, а працюють з паличкою, ставимо їм рухи, які по вимогам мають бути обов'язкові. За 2 тижні хмельницькі мажоретки вирушають на Франківщину. Вони 10 днів тому повернулися з Німеччини з музичного параду в Бремені. На Бремен Тату та мюзик-парад у Берлін дівчат запросили вчетверте. Хореограф колективу вважає, міжнародний змагальний досвід ніколи не зайвий, тим паче, коли в планах європейські та світові старти. Де, каже Наталія Мельнікова, вимоги з кожним роком підвищуються. Чим старше вони стають, тим більше вимог. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр. І це все на цю пору. Побачимось.